Про ситуацію на півдні України говоримо далі. Масштабна бавовна в тимчасово окупованій Новобогданівці Мелітопольського району. Палала нафтобаза, де окопалися російські війська. Внаслідок попадання снарядів горів ворожий особовий склад та кілька одиниць техніки. За повідомленням влади тимчасово окупованого міста поцілили українські військові і в одне з підприємств. Там окупанти теж облаштували собі базу. Як результат, щонайменше 8 КАМАЗів із 300 яких вивезли на територію Приазов'я. Російські загарбники вимкнули базову станцію одного з найбільших провайдерів Мелітополя та заборонили місцевим жителям читати українські новини. Не працює і мобільний зв'язок українських провайдерів, а щоб знайти в інтернеті щось окрім російської пропаганди, доводиться користуватися сервісом VPN. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, долучається до нашого ефіру. Пане Іване, доброго вам ранку. Доброго ранку. Так, вітаю я вас. Пане Іване, про КАМАЗи з пораненими орками, 8 вантажівок. Чи відома приблизна кількість постраждалих? Ні, звичайно, складно сказати точну кількість, тому що вони проводяться насипом. І в цей раз ці 8 КАМАЗів привезлися, і сортування відбувалося прямо в палісаднику захопленої соціальної установи, де рашисти наразі облаштували військовий шпиталь. Але в цілому цей тиждень він ознаменований тим, що йде планомірна ліквідація рашистів. Ви правильно сказали про нафтобазу в Новобогданівці. Вона вже давно не функціонує як нафтобаза, але це місце рашисти використовували для того, щоб там розташовувати свою військову техніку та особовий склад. Також на південній частині міста Мелітополя захоплене одне з промислових підприємств, також було ліквідовані рашисти. Вчорашній ранок для рашистів був не зовсім добрий в захопленому Енергодарі, де було ліквідовано чергового колаборанта. І вчора у 17-й був черговий вибух у Мелітополі, трохи пізніше повідомимо новини. Але ж слід зазначити, що одразу після таких ліквідацій і вдалих точкових ліквідацій рашистів, то посилюється терор, звичайно ж, в першу чергу на цивільне населення. І вчора приблизно о 4-й вечора чергова група бандитів-рашистів вірвалася в офіс провайдера інтернету. Звичайно ж, це був вже давно не український інтернет, тому що рашисти його захопили, але чергове бандгрупування рашистів вірвалося і почало повністю трощити все обладнання, яке наразі забезпечувало хоч якимось інтернетом місцевих мешканців Мелітополя. Тож на сьогодні із цим можуть бути проблеми. І навіщо це вони роблять, можна тільки здогадуватися, але скоріш за все для того, щоб в повний вакуум занурити наших мешканців, які є на тимчасово окупованій території. Пане Іване, але ж є VPN, через який можна зайти і прочитати всі новини. Через VPN можна зайти, якщо в тебе є взагалі інтернет. А якщо вони повністю вимкнуть навіть свій російський інтернет, то не буде такої можливості. А вчора ввечері саме для цього вони і захопили. Це найбільший провайдер, який на сьогодні працює на території тимчасово окупованого Мелітополя. Так, дійсно, буде можливість через мобільний зв'язок і через мобільний інтернет. Але ж слід зазначити, що на тимчасово окупованих територіях якість зв'язку і, звичайно ж, якість покриття інтернету, вона зовсім не така, як в нас, наприклад, в Запоріжжі, Дніпрі або Києві. Це значно гірша якість. Тож будуть чергові складності з доступом до всесвітньої мережі. А як ви думаєте, чому саме зараз? Мелітополь вже достатньо давно перебуває під тимчасовою окупацією. Чому саме зараз вирішили знищити інтернет-обладнання? Ми бачимо, що планомірно з початку року посилюється терор на тимчасово окупованих територіях. Він так заглиблюється. Ми це бачимо по примусовій паспортизації, тому що вони кажуть, що до 1 червня той, хто не отримує, не буде мати права на квартири, на автівки і так далі. Ми це бачимо по примусовому обшуках в квартирах, про терору в частині інвентаризації майна і так далі. Тож і ми це бачимо також по підготовці їх до чергових виборів, які вони будуть намагатися фейково, як провели референдум, так і проводити вибори. Чому вони це роблять? Тому що вони намагаються зробити своє якесь життя на тимчасово окупованих територіях, свою пропаганду і посилюють тиск на наших мешканців.
Пане Іване, 24 січня Центр національного супротиву він повідомив про те, що російські окупаційні сили вони припинили виплати українцям, які проживають на окупованих територіях. А ми знаємо, що вони ж забороняють користуватися гривнею українцям. То як виживають наразі люди, зокрема у Мелітополі? Ну, перш за все, слід зазначити, що наша держава Україна виконує всі свої зобов'язання перед мешканцями, в тому числі окупованих територій. Виплачуються всі пенсії, виплачуються всі заробітні плати нашим мешканцям, які, звичайно ж, не сколаборували. Так, є сьогодні складність розрахунку гривнею, але наші мешканці знаходять можливість і переводу гривні між особовими рахунками, і в цілому конвертації її на рубль. Чому конвертація на рубль? Тому що сьогодні неможливо вже майже гривні розрахуватись на тимчасово окуповані території. І наші мешканці намагаються зберігати гривню, тому що всі пам'ятають, що відбулося з рублем на деокупованій території Херсонщини. Рубль перетворився одразу в сміття, яке нікому не потрібно. Але тут я хотів би звернути увагу на трохи інше. Расисти перестали виплачувати вчасно заробітну плату своїм колаборантам та перестали виплачувати вчасно пенсії тим, хто отримав рашистські паспорти. Тобто щось в них відбувається з тим, що вони раніше закидали грошима тимчасово окуповані території. Також у них черговий скандал, який можна приобщити до цієї ж теми, це те, що вони намагалися перейменувати вулиці, а наразі вже відкатують і зупиняють цей процес. Вони наразі намагаються готуватися до виборів. Тож, мабуть, чергова хвиля виплати матеріальної допомоги, чергова хвиля лояльності буде перед тими фейковими виборами, які вони будуть намагатися провести. Ви розповідали наприкінці січня про те, що до Мелітополя приїхали представники так звані представники приватної військової компанії Вагнера для того, аби наймати людей у Мелітополі, брати участь у бойових діях. Скажіть, будь ласка, як сьогодні триває цей процес? Чи не збільшилася їх кількість, і чи багато людей на це погоджуються? Звичайно ж, місцеві мешканці жоден не погоджується, звичайно, немає підтримки серед цивільного населення. Але що стосується збільшення кількості, то буквально декілька днів тому ми повідомляли, що до Михайлівки приїхав загон, один з загонів вагнерівців. На думку мешканців тимчасово окупованої Михайлівки, це більш ніж 1500 людей вагнерівців приїхало. Також є такий цікавий факт про те, що після їх приїзду по місту і по регіону Мелітопольському були розвішені повідомлення про розшук одного з особливо небезпечних преступників, вагнерівців, який збіг з їхнього закону і наразі, звичайно, може наразити на небезпеку наших цивільних мешканців. Але і в цілому кількість рашистських угруповань, рашистських солдатів, військової сили, вона збільшується на тимчасово окупованій території. Точніше, як? Йде ротація. Когось вивозять в чорних мішках, когось вивозять як 300-х, як ми з вами розпочали, в КАМАЗах просто насипом, а чергова партія гарматного м'яса заїжджає, на жаль. Ну, я сподіваюся, що воно в них скоро закінчиться, але якщо не закінчиться, наша мета – допомагати нашим Збройним силам, щоб вони рашистам допомагали закінчувати їхнє гарматне м'ясо. Яка загалом ситуація гуманітарна у місті станом на зараз? Вона точно, її складно описати, знаходячись в вільній державі України, але сьогодні у мешканців немає вільного доступу до жодного ресурсу, до жодного сервісу. До медичних закладів обмежений доступ, тому що вони заповнені вщент, а медикаменти наддорого коштують, і асортименту немає. До продуктів обмежений доступ через те, що рашисти повністю позакривали майже всі підприємства, 80% бізнесу і підприємств не працює, тож грошей немає, а продукти коштують наддорого. Щоб зрозуміти чітко, наскільки дорого, м'ясо не коштує менше, ніж 500 рублів гривень за кілограм. Це наддорого. І тому наші мешканці обмежені і в цьому. Тож сьогодні всі чітко розуміють, що вони чекають на повернення нашої держави України і готові пережити і цей тяжкий момент в окупації.
Пане Іване, дякуємо вам за те, що долучилися. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, про ситуацію у місті. Насправді окупанти поводять себе дуже жорстоко по відношенню до місцевого населення. І інтернет відключають, і ми бачимо, що припинили виплати і зарплат, і в тому числі і колаборантам не платять зарплат. Одночасно вони, очевидно, до чогось готуються.